Дехто вважає, що немовляти – це білий аркуш. Адже це не так, бо природа нагородила їх від народження деякими знаннями. Сьогодні наша розповідь про рефлекси у немовлят. Природжені рефлекси – це ті знання і уміння, з якими людина народжується. Бачите, дитина лежить на спині, а в напівзігнутому положенні. Її руки і ноги зігнуті в ліктьових і колінних суглобах і притиснуті до тіла. Таке положення називається позою ембріона. При хвилюванні, поганому самопочутті, дискомфорті дитина проявляє свою незадоволеність криком, плачем, безладними рухами рук і ніг. Все це природжені безумовні рефлекси. І якщо малюка перевернути на живіт, то його поза нагадуватиме положення рачки. Він спирається на зігнуті лікті та коліна, а голова повертається вбік. Це захисний рефлекс. Так природа поклопоталася про те, щоб малюк, опинившись на животі, не задихнувся. Якщо підставити долоні під стопи дитини, яка лежить на животі, вона почне повзти. Деякі діти роблять це настільки стрімко, що коли їх вчасно не зупинити, вони можуть ударитися головою об край сповивального столика або об стіну. Це прояв ще одного безумовного рефлексу – автоматичного повзання. І якщо тримати малюка вертикально, так, щоб стопи торкалися твердої опори, то він випрямляє тулуб, встає на ноги і крокує вперед. Це рефлекс автоматичної ходьби. Дивно, але малюк уже з перших годин життя повертається обличчям до грудей своєї мами, як тільки опиняється поряд із нею. Це найперший вражаючий інстинкт новонародженого. Слідом за цим – смоктальний рефлекс. Дитина смокче так, ніби вона це робила завжди. Деякі вважають, що новонароджені не реагують на звуки та світло. Це не так. І якщо сильно плеснути в долоні, дитина здригнеться, широко розкине ручки і її повіки вмить зімкнуться. Помасажуйте стопу дитині. Натисніть зверху стопи. Усі 5 пальчиків зімкнуться. Натисніть на 5-ту, пальчики розімкнуться. Це майже безумовний рефлекс новонароджених малюків. Використовуючи природжений плавальний рефлекс, можна навчити малюка плавати.